Ж на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Кринок. І от російські окупанти продовжують проводити в Кринках місні штурми без підтримки бронетехніки. Про таке розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що російські війська нарешті побачили, що звіт Шойгу по Кринках, який прозвучав у Кремлі, не відповідає дійсності. Після його переможного звіту окупанти продовжили штурмувати не самі себе, а наші позиції. І за минулу добу спромоглися тільки на одну атаку, тому що не назбирали більше ентузіастів, готових піти і не повернутися. Втрати росіян у Кринках обчислюються сотнями. Лише дрони знищили їх більше, ніж озвучував президент Росії Володимир Путін. Про це розповів боєць 106-ї окремої бригади ТРО Сергій Яковлєв. У своєму підрозділі він створив групу ударних дронів. За його словами, тоді він відчув себе не мішенню для російських агресорів, а мисливцем на окупантів. Та почав дронами методично знищувати їх. Тож, коли в грудні Путін згадував село Кринки та казав, що там росіяни мали лише санітарні втрати у 6 поранених, Яковлєв розсміявся. Він зазначає, що лише пілоти дронів тероборони знищили на лівобережному плацдармі більше росіян. На користь його слів виступають численні відео та фото з Кринок. У селі можна побачити багато знищеної техніки та самих російських окупантів. Британська розвідка підтверджує, що до середини грудня минулого року Сили оборони України розбили повністю сформовану 104-ту повітряно-десантну бригаду РФ. І от одне з головних завдань, яке стоїть тут перед окупантами, зачистка українського плацдарму на лівобережжі Херсонщини, в районі Кринок. Це болотиста берегова лінія, що впирається в річку Конка. Тут діє відносно невелика кількість українських військ за підтримки артилерії та операторів дронів з правого берега Дніпра. Попри те, що російський міністр оборони Шойгу вже кілька разів звітував Володимиру Путіну про повернення Кринок, в реальності витіснити наші підрозділи звідти досі окупантам не вдалося. Розширити площу контрольованого плацдарму українським військам теж поки не виглядає можливим. По Кринках постійно веде огонь російська авіація. Ворожі дрони атакують човни, які забезпечують логістику українського угруповання. Доставка бронетехніки та іншої тяжкої техніки на лівий берег для нас вкрай проблематична. За даними військового глядача Костянтина Машовця, очевидно, нещодавно повернуті в район Кринок підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти противника здійснили серію атак позицій ЗСУ в цьому районі, однак безрезультатно. Разом з тим противник, очевидно, готується до відновлення активних дій у острівній частині дельти Дніпра та наступальних дій у рамках війни спецназів у цьому районі із наближенням та настанням весняного періоду. Зокрема, в районі Голої пристані противник тимчасово окупованого півострова Крим перемістив до 20 одиниць багатоцільових надувних моторних човнів. У тактичних тилових районах смуг оборони 61-ї та 810-ї окремих бригад морської піхоти противника зі складу угруповання Дніпро спостерігається розгортання цілеспрямованої серії тренувань особового складу щодо його дій під час висадки річкового десанту на необладнане узбереження та ведення штурмових дій у прибережній зоні. Найбільш ймовірним напрямком атак у цьому районі може стати острів Білогрудий з метою повного витіснення підрозділів ЗСУ з нього і взяття його під повний контроль, а також подальших дій по напрямку на Берегове та Янтарне. І от за даними військового глядача Олександра Коваленка, в районі Кринок російські загарбники зосередили 77 тисяч осіб живої сили, 400 танків, 1100 бойових броньованих машин, 500 гармат та 100 РСЗВ. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по дорозі Т-2206. Ця траса розташована за 6-8 кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія допомагає ЗСУ втримувати населений пункт протяжністю 12 кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового глядача, близькі з логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидаються на штурм, незалежно чи то піхота, чи то бронемашини. Українські ВПЛА можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб ці засоби могли ефективно ставити перешкоди, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів. Військовий глядач Олексій Гетьман зазначає, що на лівому березі найменш дисципліноване вороже угруповання, тому там змінювали командувач на генерала Михайла Теплинського. Він зазначив, що туди навіть приїжджали Росгвардія та ФСБ наводити лад через масове мародерство та пияцтво. Що стосується дисципліни, то ворог не посмішає вмирати, розуміючи, що щоразу штурмовиків знищують наші оператори впівдронів та артилеристи з правого берега. З іншого боку, ми не можемо йти вперед і розширювати плацдарм. Питання переправи через Дніпро не вирішено і навряд чи буде вирішено в найближчій перспективі. Треба наводити понтонно-мостові переправи та стійку логістику, щоб забезпечувати потреби бійців. Сюди також слід включити системи ППО, артилерію та бронетехніку, поки у нас такої, на жаль, можливості немає. Думку військового глядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, обезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові
групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію в ВДВ, щоб видавити наших хлопців з лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримаємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше ніж на 20 кілометрів і настільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму. А наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від голої пристані до козачих лагерів. За оцінками військового глядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів в Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ ЗСУ. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них одна з основних проблем. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі Дніпра. Що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту наші військові приземлили російські БПЛА «Зала». Таке відео нині шириться телеграм-каналами. Зазначається, що російський дрон був знищений за допомогою британської ЗРК «Супер Кет». Неподалік села Кізмос бійці 123-ї окремої бригади ТРО знищили російський човен з окупантами. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як FPV-дрон переслідував загарбників, після чого уразив російський човен разом з особовим складом. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 49 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано 2 станкові гранатомети, 2 гармати, міномет, 1 човен та 3 розвідувальних БПЛА. А менше ніж за місяць воїни з Центру спеціальних операцій А СБУ знищили 431 російського військового. Про це повідомила прес-служба відомства. Також було ліквідовано 20 танків, 46 бойових броньованих машин, 47 артсистем і 3 РСЗВ, 3 системи ППО, 16 засобів радіоелектронної розвідки та боротьби, 265 автомобілів, 2 човни, систему відеоспостереження Муром-М, 119 вогневих позицій і ворожих укріплень та 6 складів з боєприпасами. І це всього-навсього менше ніж за місяць.